До нашої студії завітав типаж творчого чоловіка Віктор Смирнов. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож розказуйте, як святкуєте ви День всіх закоханих? Що це свято означає для вас? Чи отримували ви подарунки на ці свята? Ну, насамперед, я хочу повітати вас, знаєте, там дати вам гормон щастя. Тому що чашечки сядь, хочеться, щоб туди було ще і для солодощів. А по-різному, знаєте. І я ще пам'ятаю це свято студентських років. Ось таких не дуже багатих, але дуже, навірно, це молодь була, 90-ті роки, і по-різному. І навіть тоді ми ще самі вирізали валентинки, от тільки починалося це свято, так, було цікаво. Головне ж не вартість того дарунка, так, головне увага все ж таки. І ну, сьогодні зранку, я знаю, що буде сьогодні цілий день іти подарунку, ви мене підіймали сьогодні, дуже рано для творчої людини. Але я купив такі валентинки, знаєте, значки, ти моє життя, ти моє кохання, і мої ще всі спали, я там дружині над її подушку там приліпив, ти моє кохання, дочці там приліпив на її подушку, ти моє життя. До вас завітав, ще в мене мама Валентина, хоч це і католицьке свято, але маму завжди вітаємо. До речі, всіх Валентинів і Валентин зі святом. Хай буде більше свят, ніж менших. І католицькі, і православні все будемо святкувати. По-різному, я навіть не знаю. Були квіти, я дарував квіти, мені дарували, були і дорогі дарунки, і недорогі. Справді, головна увага. І головне, що ти бачиш, що ти від щирого серця. А ось який найяскравіший подарунок, чи, можливо, зізнання у коханні в цей день ви пам'ятаєте, як ви освічувались? Я? Так. Ой, знаєте, ми такі творчі люди, ми ж так часто освічуємось коханням. Таке, скільки разів освічувався в коханні? Зараз перерахуємо, так? Знаєте, у мене це завжди виходило просто і якось, ну, не було пафосу, було життєво, просто були вірші або до, або після. Ну, людина, коли вже були вірші до, розуміла, що... Були і власні вірші, чи тільки... Так, були і власні вірші, так, присвячені людям. Вони і є, і на сьогодні вони є. І це приємно, і мені приємно, коли мені дарували вірші, бо там присвячували пісні колись. Так само це був період юності. Ну, знаєте, раніше ж ми були молоді і красиві, тепер тільки красиві, тому зараз менше пишуть віршів, але... Але ж пишуть. Пишуть, так. Не згадаю взагалі-то, вчу з дітьми вірші, я самого, я зрозумів, що а я ж та сам не вчу. Поки діти розказують, начебто я знаю, потім я починаю, а я не знаю без них. А ми для вас підготували сюрприз? Так, сюрприз для наших шкільних гостей. На пам'ять прямо зразу, так? Ні, можна просто зачитати, але гарно, виразно, романтично. Як творчий чоловік. Добре, я буду старатися. Для усіх жінок, які зараз дивляться на красивого чоловіка, творчого. Можна, так? Вона прийшла, непрохана і нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала, манила, такою ніжною і доброю була. Я не чув, як жайвір небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана і нежданна. Ну як мені за нею не піти? Ох, це кохання. Просто до мурашок. Тут відчуваєш, наскільки гарно прочитано, дійсно, наскільки емоційно. Дякую. А ось поділіться з нами секретом, що б ви могли порадити чоловікам, творчим чоловікам у подарунку для коханої людини. Ну, творчі люди, якщо вони вже творчі, то вони придумають, знаєте. Тут видумки можуть бути від самих цікавих еротичних до самих цікавих побутових. Ну, на що стане часу, на що стане видумки. Знаєте, коли тебе зранку будять поцілунками, кажуть, що ти найкращий, це вже подарунок. І хай такий ранок буде, не дивлячись на погоду, в кожного все життя. І неважливо це від віку, знаєте, неважливо це від соціального статусу, неважливо від положення. Тому що от для мене кохання, їхав сюди і думав, ну що таке кохання? Для мене кохання, справжнє кохання, це вмирання я і народження ми. Коли наше его вмирає, заради когось іншого ми живемо. Ми робимо помилки, ми робимо вчинки, люди кажуть, ну дурний, я б так не зробив, і я б так не зробив, якби не кохав. Ми свідомо йдемо на якісь поступки, які ми не робили би. Ми знаємо, що ми робимо неправильно, але ми кохаємо. Тому я раджу, помиляйтеся, кохайте. Бо це той час, цей стан, він недовгий.
недовго триває. Потім, як Маяковський писав, любовна лодка розбилась аби. Але коли ця лодка побудована от в такому стані кохання, воно буде дуже довго пливти. Тому я бажаю довгого плавання в коханні всім чоловікам і жінкам. І можна сьогодні цю лодку побудувати, зареєструватися і пливти, якщо ви вже готові. Бо це почуття, мабуть, єдине, яке нас триває тримає на цій житті. Творчі люди, вони дійсно кохають по-особливому, більш палко. А ось поділіться секретом, як отримати цю палкість, цей вогонь у стосунках. Ви знаєте, можливо, я ж сказав, да, це вмирання я. Коли справді кохаєш людину, мабуть, не треба звертати увагу ні на що і ні на кого. Якщо це твоя людина, ну от, наприклад, я знаю, що я свою дружину, я вимолив свою дружину, я завжди казав, що воно мене йокне, і я буду знати, що це моя дружина. Так воно і сталося. Я віруюча людина, і тому я вважаю, що якщо є людина, заради якої ти готов бути тим Ромео, який піде за неї на все, то віддайтеся цьому почуттю, як течії, пливіть. І ви самі будете бачити, що треба робити, не звертаючи увагу не на людину. І ця людина це буде відчувати, що ви тільки її дихаєте, тільки її живете. А це не важливо, чи це смс-ка, чи це прийти раптово на роботу. Я взагалі люблю неочікувані подарунки. Знаєте, сьогодні Валентинів день, всі чекають. А от робіть подарунки, коли не чекають. От знаєте, так, от букет квітів там в Дім Металпо візьміть та прийміться там 18 лютого там, або ну, я не якусь відкриточку маленьку, цукерки. От моя родина, мене відучили від цукерки, але у мене дівчата мої, Таня, Надя, мої, вони помішані на цукерках. Це в них як допінг наркотик. І якщо нема солодкого, у них ломка. І тому я роблю ці свята постійно різні. І ну не може бути свята раз на рік, тим більше в коханні. Сьогодні ми підкреслюємо, що воно існує. Ми сьогодні зібралися в ім'я кохання. Але воно має тривати цей Валентинів день. До речі, 8 липня у Слав'ян день закоханих. Так само Петра і Февронії. Ми маємо в цьому стані перебувати і нести це кохання все життя. І воно буде, знаєте, давати крила. А крила тим ґрунту не треба. А ось що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, нашим жінкам, чоловікам в цей день закоханих? Відкривайтеся в любові, будьте собою, будьте щирими. І головне, будьте чесними один з другим. Тому що дуже складно, найстрашніше в коханні – це брехня, а брехня зазвичай це є зрада. Тому я дуже прошу, я навіть моляю вас, будьте чесними один з одним. Бо чесність, на чесності будуються всі відносини, а у коханні це саме головне. Якщо у вас в коханні буде чесність, то ви переживете всі урагани, всі бурі, і ви будете жити разом, мрете разом, і будете і на тому світі разом, і все у вас буде чудово, і все у вас буде гарно. От, чесності у відносинах, я бажаю. Дякуємо нашому ранковому гостю за таку романтичну ноту, романтичну хвилю у нашому ранковому ефірі.